Перший день мобілізації на Гачку – перші хабарники. На Волині викрили керівника відділу комплектування особового складу військкомату. 37-річний чоловік пропонував призовникові майже 10 тисяч гривень, аби допомогти ухилитися від служби. Натомість потрапив у поле зору СБУ та військової прокуратури. 15 січня поточного року до управління внутрішніх справ Волинської області звернувся громадянин, який заявив про вимагання в нього грошей в сумі 500 доларів США за сприяння в ухиленні від військової служби. Ось на цих кадрах прихована камера, встановлена в кабінеті військома, зафіксувала передання коштів. Вже за кілька хвилин потому до військового ділка навідалися працівники СБУ. Позначені купюри знайшли в одязі. 16 купюр номіналом 50 гривень, 4 купюри номіналом 100 гривень, 19 купюр номіналом 200 гривень, 2 купюри номіналом 100 доларів США. Людина не має жодних заперечень проти своїх дій, він визнав повністю вину, визнав факт вимагання і на сьогоднішній день проводяться подальші слідчі заходи. За те, що вимагав та отримав хабара, чоловікові загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. З лав Збройних сил України його вже звільнили.